Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин четверга, 13 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був на підпитку. Крім нього, ще одного нетверезого за кермом виявили за ніч патрульні в обласному центрі. На службу 102 в Хмельницькому надійшло 52 виклики. За словами інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 62 випадки. Це неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, невиконання вимог дорожніх знаків, перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора. Семеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзер. Це 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 440 грамів. 5 кандидатів на посаду директора Хмельницької міської лікарні допустили до конкурсу члени конкурсної комісії. Про це Суспільному розповів голова комісії з обрання директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Олександр Янцаловський. За його словами, 14 лютого конкурсна комісія має визначитися, хто саме очолить Хмельницьку міську лікарню. Бондар Ірина Миколаївна на сьогодні працює головним бухгалтером міської лікарні. Гарбузюк Валерій Валерійович, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, директор малого підприємства, але згідно чинного законодавства має право брати участь в конкурсі. Побережний Анатолій Іванович – лікар, працював на різних керівних посадах, очолював, був першим заступником начальника управління, обласного управління охорони здоров'я, директором фірми «Фармація», зараз керує підприємством, приватним підприємством медичної галузі, знаний на Поділлі керівник, медик. Костюк Олександр Олександрович – нині чинний головний лікар Хмельницької районної лікарні. І Гуцул Іван Володимирович – теж відома особистість на теренах міста Хмельницького. Нині працює заступником головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами Олександра Янцеловського, ще один кандидат, який подавав свої документи на конкурс, хірург Хмельницької міської лікарні Володимир Воксар, був дискваліфікований комісією через те, що він ще не закінчив курси за спеціальністю організації охорони здоров'я, як того вимагають умови конкурсу. Наразі Воксар подав до конкурсної комісії апеляцію, яку члени комісії розглянуть у п'ятницю і, можливо, таки дозволять йому брати участь у конкурсі. Сам конкурс, за словами Олександра Янцеловського, відбуватиметься як змагання пропозицій з розвитку лікарні. Насправді це змагання конкурсних пропозицій. Змагання конкурсних пропозицій. І от яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну за ту конкурсну пропозицію буде голосуватися. Музей старожитностей Кам'янець-Подільського району створює художниця ткаля села Чигарівка Юлія Степанюк, яка розповіла кореспонденції Суспільного. Про такий музей мріяла зі студентських років і тепер цю мрію може втілити. Я дуже хочу, щоб весь наш народ зберігав наші культурні традиції, а це предмети побуту нашого народу. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували. Юлія Степанюк має в своїй колекції до сотні експонатів, знайдених на території свого і навколишніх сіл району. Сокирки, горщики, вишивані скатертини, персні, прятки і праски. За словами художниці, яка створює гобелени ручної роботи, в її майбутньому музеї головним експонатом має стати старовинний ткацький верстат. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чигарівка і Нагоряни в лісі і в полі. Ось, а гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чигарівка, і Колибаївка, там різні збиралися, а рушники і купувала. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка в мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, що тільки десь будуть бачити, якась бабуся може буде продавати, може їй не потрібно, може десь на горищі зберігається, то я собі хочу придбати і в майстерню особливо, щоб був верстат цей. Бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати
робити на тому старовинному, як колись. Юлія Степанюк каже, в цьому році разом із чоловіком планують облаштувати свій власний музей у своїй майстерні. Благодійний акустичний вечір в підтримку Дмитра Шелудька відбудеться в Хмельницькому. У хлопчика важке генетичне захворювання – анемія Фанконі. Захід відбудеться у монотеатрі «Кут», розповідає співорганізаторка заходу Марина Шкроба. За її словами, всі зібрані гроші підуть на лікування Дмитра Шелудька. Концерт відбудеться 15 лютого о 19:00 в монотеатрі «Кут». Будуть виступати «Наживо для життя», «Чумацький шлях», «Зворотня дія», «Антон Варениця», «Кейт Сол», «Олег Шугар», «Артем Манькевич», ведучий вечора Юрій Санчишин. Всі квитки, які будуть продані, кошти з квитків, будуть виручені на підтримку здоров'я хлопчика Дмитра Шелудька. Це єдиний хлопчик в Україні з таким діагнозом – анемія Фанконі. Наш випуск завершено, а ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Побачимось!